Лицем в землю та кайданки на руки. Правоохоронці затримали чоловіка, коли той поблизу ринку в Рівному намагався продати дитячий візочок, який вкрав напередодні. Як виявилося, це не вперше молодик цупить чужі речі. Вже раніше він потрапляв в поле зору правоохоронців. 27-річний чоловік каже, що на злочин пішов через скрутне фінансове становище. Я як після першої-другої коляски не можу зрозуміти, совість мучить, ну. Просто такі часи якісь. Я вже мав от це сьогодні, ну, здати, все, типу, все. Ну, не вийшло. За що затримали, чоловік розуміє. Як повідомили в головному управлінні поліції області, слідчі зібрали низку доказів, що підтверджують вину здолбунівчанина. Затримали за крадіжку велосипедів, колясок, дитячих візочків, що інкримінують. Тюрму, що інкримінують. Коли в під'їзді бачив, що не прицеплений, ну, та й брав і вносив, коли було темно. Реалізовував за допомогою ломбарда, за що отримував кошти. Як з'ясувалося, 29 листопада йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, а це крадіжка з проникненням. Наразі злочинець знаходиться під вартою.